для всіх бажаючих, особливо для малечі, представлені спеціальні пункти, на яких можна спробувати себе у ролі пожежного, можна спробувати загасити справжню полум'я за допомогою вогнегасника, попрацювати з великочислотними вогнегасниками, також загасити умовну пожежу, пробігши естафету спочатку по тунелю, а потім за допомогою насоса та спеціальних дитячих рукавів пожежних та стволів, попасти в спеціальну мішень і, в принципі, звук, який ми зараз і чуємо. Тут гасять полум'я з допомогою вогнегасника. Трохи далі свою техніку розмістили військові 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Тут представлена бойова техніка та зброя. Як розповів командир роти Дмитро Боїштян, сучасний десантник має нову зброю та екіпірування. З значним прибором ПВС-14 американського образця і отечне производство – це КПР, кінематорний приціл. Особливість приціла в тому, що він працює без батарей. Каска кевларова з кріпленням, яке йде в комплекті під ПВС-14. Далі – це средства защити суставів. На коленники, також в комплекті йдуть ще й налокотники. Здесь представлена техника, в принципе, вся, что не вся, а часть той техники, которая у нас стоит на вооружении в нашем подразделении. Это артиллерийские подразделения, это гаубица Д-30, реактивная система БМ-21. Также это пехота, та техника, которая стоит на пехотном вооружении и само пехотное вооружение обычных десантно-штурмовых рот. Нам показали машину швидкої допомоги. Три таких автівки бригада отримала від США в якості допомоги. Она очень прекрасно себя ведет в управлении по бездорожью и по трассе. Силовой агрегат довольно мощный и хватает мощности для эвакуации огромного количества людей. Одновременно или 6 легко раненых, или 4 тяжело раненых. Для этого сзади находятся 4 специальные полки плюс носилки. То есть машина оборудована полностью для этого дела. Смотри, пока свет включишь. Діти вилазили на машини, роздивлялись вогнепальну зброю. Веніаміну Шевчишину сподобалась протитанкова рушниця. Я був в ракетному музеї вже, і тут, це другий раз я бачу техніку. Тому що вона противотанкова, противосамолітна і противоБТР. І противовертольота. Противосамолета нету. Ні. Вон та противосамолета. Там, де ствол вверх піднятий. Виставка військової техніки тривала до 14-ї години. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.